Майже на всіх прилавках українських базарів з'явилася знаменита у всьому світі дунайка. Відома своїм неперевершеним смаком. Ловлять її один раз на рік, протягом 2 місяців, коли оселедець заходить в Дунай. 13 квітня продавці Білгороднестровського пропонували товар місцевих рибалок з Затоки. Ціни різні. 60 і 55. А чай якого? Затока. Затока. А вілковська влага? Вилковська дорого, вилкову відпускають і невигодно їхати туди за нею. Забирати треба. А люди хочуть виражати? Хочуть, звісно. Вилковська жирніє. Жирніє, вкусніє. Ну і вона то настояща, дунайка. Настояща. А це? Ну це теж вкусно, але просто мілка. Там вона крупніше йде. Як розповідають продавці, вартість першого улову дунайки коливалася від 120 до 150 гривень за кіло. Потім ціна риби знизилась майже вдвічі. Наразі вилковського оселедця майже тиждень нема. І ось чому. Зараз 10-днівка там. Там запрет на 10 днів. Тому ні. А по чому дійсно була? По чому вона була? Вона була така ж сама ціна, і 70, і 61 була, 120, 110. А зараз дешевше. Упала, так? Да? А коли ожидається? Не знаю, через 10 днів. Дунайський оселедець легко відрізнити від інших сортів. Досить поглянути на спинку риби. Якщо темніша, ніж зазвичай, значить справжня, не морська. Унікальність оселедця в тому, що під час нересту вона запливає в Дунайське русло неподалік від міста Вилкове, де річка впадає у Чорне море. Там годуються водоростями, які змінюють її смакові властивості. Я взагалі не прийняла. 80-60. 80 – це дано побольше? А це поменше? Поменше по 60. Откуда? Затока. Затока? Наша. А Дунайка сама Вилковская была? Нет, через дней 5 будет. Почему? Ну нету пока мест, наша только началась. А почем, не знаете? Не знаю, не знаю. Пока не знаете? Нет. Даже не предполагаете? Не знаю, нет. А вы знаете бы вы различия между Вилковской Дунайкой и нашей Затокой? Наша, да, у нашей зеленые спинки вот такие, видите? Ага. Синенькие, зелененькие. А у той? Той темненькие. А ось Ольга не зважає на те, що оселедець на прилавки ринку прибув з Затоки. Адже подобається цей делікатес як річний, так і морський. Вона купила декілька кілограмів та буде готувати з неї свої улюблені страви. Наверное, дві засолю, а з двох я зроблю суп. Суп? Да, дуже вкусний і полезний. А вам більше подобається Вилковська чи Затокська? Не знаю. Дунайка і Дунайка, я її особо не розлічаю. Вкусна і та, і та? Да, дуже вкусна і полезна. Як обіцяють продавці, незабаром на акерманських прилавках з'явиться вилківська дунайка. Та сподіваємось, що її вартість буде по кишені кожному покупцю. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бесарабія ТВ.